Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Скільки підприємств Миколаївщини ухиляється від податків та хто понесе за це покарання? На ці та інші питання відповідали фіскальники під час брифінгу, котрий відбувся у Головному управлінні Державної фіскальної служби. Там іде до нарахування податку на таку суму, яку ми виявляємо, і застосовується 25% штрафної санкції. Ще застосовується пеня відповідно до національної ставки Нацбанку. Для миколаївських школярів організували екскурсію у кінологічному центрі Нацполіції. Дітлахів познайомили із чотирилапими помічниками. Це Блонда. Саме завдяки Блонді у зоні проведення антитерористичної операції Євгеній вилучив гранату та 10 патронів у місцевих жителів. Миколаївські волонтери організували безкоштовні лікувальні кінні прогулянки для дітей із інвалідністю. Як саме допомагає іпотерапія та що це таке – далі у випуску. Становляться більш активними, починають більше спілкуватися з животними, з людьми. Президент Петро Порошенко зустрівся з виконуючою обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляною Супрун, привітавши її з ухваленням закону про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів. Президент України зазначив, що на певному етапі оптимістів та ентузіастів було не дуже багато. Тож, попри спроби Верховній Раді завадити голосуванню медичної реформи, наполеглива і професійна робота усієї команди з числа реформаторів з Міністерства охорони здоров'я, адміністрації президента, уряду, реформування галузі охорони здоров'я дано старт. Вітаю з цим важливим результатом на шляху реформ, який поєднаний з реформою освіти, який поєднаний з пенсійною реформою, який поєднаний з медичною реформою. Петро Порошенко також наголосив на важливості підвищення якості надання медичних послуг на селі та ухвалення відповідного закону. Зазначив, що розраховує на підтримку цьому питанні профільної команди. Я би хотів, щоб всі ті зусилля, які ми робили для того, щоб пояснити суспільству важливість медичної реформи, зараз так само були спрямовані на пояснення при підготовці до другого читання цього законопроекту для того, щоб ми ні в якому разі не втратили темп. На переконання президента, підтримка у Верховній Раді і законопроекту щодо реформування медицини на селі та телемедицини запустить комплексні зміни у системі охорони здоров'я. Він наголосив на важливості за 2 тижні підготувати до другого читання цей проект, щоб його ухвалили. Виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун наголосила, що галузь охорони здоров'я багато років вимагала реформування. Та додала, що політична підтримка в сесійному залі парламенту показала, депутати розуміють важливість медичної реформи. Ці реформи, які відбуваються в медицині, також є антикорупційні, бо в медицині є дуже багато корупції. І це, що ми починаємо міняти систему, щоб вона була більш прозорою і справедливою, що буде і телемедицина, дуже багато також із e-health, із прозорістю, і що буде напряму оплата лікарям або лікарням від державного бюджету, без посередників, без фармкомпаній, без ніяких інших посередників, я думаю, допоможе нам, щоб ми могли насправді допомогти нашим українцям мати кращу медицину. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Миколаївщину з робочим візитом відвідав міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Він оглянув хід ремонтних робіт на дорозі Т-1508 Калинівка-Снігурівка-Березнегувате. Далі докладніше розповість Вікторія Чернявська. Візит міністра інфраструктури України Володимира Омеляна був запланований і анонсований заздалегідь. Урядовець у супроводі місцевих чиновників та народних депутатів оглянув хід ремонтних робіт на дорозі Т-1508 Калинівка-Снігурівка-Березнегувате. Протяжність 8 кілометрів, вартість 71 мільйон гривень. Підрядником є компанія «Дорлідер». Зазначимо, що трасу Т-1508 ремонтують за рахунок коштів, отриманих з митного експерименту. Нагадаємо, влітку прем'єр-міністр Володимир Гройсман та голова «Укравтодору» Славомир Новак проінспектували ремонт траси Т-1508 Калинівка-Снігурівка-Березнегувате. Тоді голова уряду впевнено відзначив, що до середини жовтня траса Т-1508 буде здана в експлуатацію.
Скільки підприємств Миколаївщини ухиляється від податків? На це питання відповіли спеціалісти під час брифінгу, який відбувся у Головному управлінні Державної фіскальної служби у Миколаївській області. Головне управління ГУДФС у Миколаївській області організувало низку заходів щодо легалізації зайнятості населення. Таким чином виявляють роботодавців, які шляхом виплат заробітної плати у конвертах ухиляються від податків. У 2017 році заробітна плата найманих працівників у розмірі менше за мінімальну нараховувала 4153 підприємства. Така кількість громадян, яким нараховувалась менше мінімальної заробітної плати – 45326 працюючих. Середньомісячна заробітна плата таких громадян складає 2500. В результаті проведення моніторингу лише у серпні кількість роботодавців, які доплачують заробітну плату працівникам в конвертах, зменшилась на 535 підприємств. На роботодавців, які порушують законодавство, нараховуються чималі штрафні санкції. Там іде до нарахування податку на таку суму, яку ми виявляємо, і застосовується 25% штрафної санкції. Ще застосовується пеня відповідно до національної ставки Нацбанку. Завдяки виявленню порушників до бюджетів усіх рівнів вже надійшло 3 мільйони гривень. Фіскали наголошують, виплати заробітної плати в конвертах не тільки негативно впливають на економіку країни, а й на пенсійні нарахування працівника у майбутньому. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Обстановка у районі проведення антитерористичної операції не зазнала суттєвих змін. Ворог і надалі продовжує провокувати наших військовослужбовців. Втім, українська армія на провокації не піддається. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Російсько-окупаційні війська зменшили кількість обстрілів. Проте і надалі основна активність ворога фіксується на Донецькому напрямку. Так, ввечері бойовики двічі упродовж декількох годин били з великокаліберних кулеметів і стрілецькою зброєю по укріпленнях українських військ неподалік шахти Бутівка. А починаючи з 19-ї години і майже до опівночі противник із різних видів гранатометів та кулеметів обстрілював оборонців Авдіївки. З цієї ж зброї окупанти вели вогонь у районі Верхньотурецького. А на Приморському напрямку проросійські найманці ввечері двічі застосовували автоматичні і протитанкові гранатомети на підступах до Водяного. Також під ворожим вогнем з великокаліберних кулеметів опинилися захисники Гнутового. На Луганському напрямку зафіксований лише один обстріл. Близько 20-ї години бойовики били з гранатомету і стрілецькою зброєю по опорних пунктах української армії біля Щастя. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 15 разів порушили режим тиші. Внаслідок бойових дій втрат серед українських військових немає. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Українських десантників годують по-новому. 199-й навчальний центр ВДВ з цього тижня перейшов на нову систему харчування. Що саме пропонують захисникам, знають наші колеги з військового телебачення. М'ясо, риба, фрукти та навіть йогурти. 199-й навчальний центр ВДВ з цього тижня перейшов на нову систему харчування. Відтепер десантники можуть обирати, що їсти. Ось один із варіантів обіду – гороховий суп, риба з картоплею, виноград і солодощі. Кому скажеш вдома, то не повірять, що тут так годують. Я, наприклад, не люблю рибу і мені це дуже імпонує, що я можу вибрати, ну, наприклад, печінку собі замість риби. Або той же самий салат. Ну, це дуже добре. У раціоні військових стало більше м'яса, на столах з'явилася гірчиця, кетчупи і приправи. Теперішній каталог харчування дозволяє там розгорнутися на 352 види продуктів. Тобто це туди включається і десерти, і фрукти свіжі, і соки різноманітні. Також багато дуже м'ясних страв. Це починається від копченості, закінчуючи куриними і індичими стравами. Раніше військові годували на 62 гривні на день, нині майже на 90. В 62 гривні входила там повністю вся ціна по себестоїмості, включаючи електроенергію і все остальне. Тепер продукти збільшені, ціна 86 гривень, це пайка, це тільки на продукти, не включаючи всього цього. Соответственно, ми можемо грати по каталогу продуктами, заміняти продукти на фрукти, або ще щось, те, що требується по каталогу НАТО. Уже через місяць тут планують облаштувати невелику пекарню, аби частувати військових випічкою та навіть тортами. Олександр Райковський, Олександр Візгін, військове телебачення.
В апеляційному суді Миколаївської області відбулось засідання у справі побиття воїна АТО Ігоря Кочнева. До суду з апеляційною скаргою звернувся представник прокуратури Корабельного району у відношенні трьох молодиків – учасників бійки. Масова бійка сталася в одному з розважальних закладів в Корабельному районі 24 вересня. Сім молодиків побили колишнього кіборга Ігоря Кочнева та його товариша. Люди спровокували конфлікт. Я намагався уникнути цього конфлікту. Мене, в принципі, примусово хотіли вивезти на двір. Я відмовився. З дівчиною, яка працює в барі, попросив викликати поліцію. Потім зав'язалася драка. У ході бійки чоловік отримав ушкодження. Лікарі наклали шви на голову, руки та спину потерпілого. У суді переглянули справу. Прокурор Руслан Задирко наполягав, аби звинуваченим змінили міру запобіжного заходу з особистого зобов'язання на домашній арешт протягом 2 місяців. Стрілець підозрюється у вчиненні злочину до середньої тяжкості. Кримінальне порушення не було суспільного резонансу. Окрім того, враховуючи насильницький характер вчиненого злочину, у випадку на застосування запобіжного заходу у вигляді судового домашнього арешту з метою уникнення покарання може здійснювати вплив на свідків та потерпілих. Підозрювані Євгентов Сталєс, Олександр Іськів та Дмитро Булгак. Їх адвокат вважає скаргу необґрунтованою та наполягають залишити дійсними попередні висновки. Працює, має сім'ю, має постійне місце жительства, проживання. Раніше не судимо, до кримінальної відповідальності не привкався. Також до адміністративної відповідальності не привкався. То, що він скоїв злочин, це буде вже в другому суді. Вислухавши усі сторони, судді прийняли рішення не змінювати міру запобіжного заходу. З огляду на наведене слідчі сторін, якщо обґрунтовано висновку чи покровом в судовому засіданні не доведено недостатнє застосування до підозрюваного більш м'якого запобіжного заходу. У підозрюваних залишилась попередня міра запобіжного заходу, особисте зобов'язання. Нині триває слідство. Молодикам загрожує позбавлення волі строком від 4 років. Повинно бути обґрунтовано, об'єктивно, без будь-яких там тисків і там інше. І вже суд справедливо дуже винести рішення, щоб хто є винний, то буде покараний. Самі ж підозрювані відмовились давати коментарі. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївського пансіонату для ветеранів війни і праці геріатричного профілю відбулись тактико-спеціальні навчання з особливим складом 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. Основною метою заходу стало підвищення рівня професійної майстерності під час гасіння пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей. За тактичним задумом, у приміщенні актового залу на 2-му поверсі головного корпусу через коротке замикання електропроводки виникла пожежа. Внаслідок утворили щільне задимлення в коридорах 2-го поверху та приміщення горища. За легендою, на момент введення 1-го ствола вогнем охоплено актову залу та існує загроза життю людей, які перебувають у закладі. Проте через стан здоров'я та вік самостійно вийти на свіже повітря не можуть. Розміри умовної пожежі складали 80 метрів квадратних. Для ліквідації були залучені 2 відділення 4-ї державної пожежної частини, а також було залучено по підвищеному номеру виклику 1 БІС та 2-е відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. Під час навчань було проведено розвідку пожежі, було знайдено 3 постраждалих та виведено на свіже повітря. Під час навчання перевірено дії адміністрації та обслуговуючого персоналу об'єкту, а саме своєчасність проведення оповіщення відповідних служб, вжиття першочергових заходів по гасінню умовної пожежі та евакуація людей. Навчання пройшли успішно, пожежа була ліквідована у тих розмірах, яка вона була на момент прибування чергових підрозділів. Загалом у навчанні взяли участь 15 чоловік особового складу та задіяно 3 одиниці техніки. Із поставленими завданнями учасники навчання впорались. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Для миколаївських школярів організували екскурсію в кінологічному центрі обласного головного управління Національної поліції. Як виховують службових собак – дивіться далі. Подібні екскурсії співробітники кінологічного центру влаштовують щотижня. Знайомлять учнів з 4-лапими підопічними. Кінологи зазначають, такі відвідини корисно впливають на собак. Собаки привикають до великих скупчень людей.
захисти з дітей до гучних звуків. Також можна сказати, це йде на пользу, так як проходимо дресирування, тренування в більш складніших умовах. Також йде нам на пользу. Собаки кінологічного центру спеціалізуються за двома напрямками – пошук зброї та пошук наркотичних речовин. Загалом в установі наразі перебуває 34 тварини. Переважно це німецькі вівчарки, але є ротвейлери, лабрадори та бельгійська вівчарка. Чотири з них навіть несли службу у зоні проведення АТО. Це Блонда. Саме завдяки Блонді у зоні проведення антитерористичної операції Євгеній вилучив гранату та 10 патронів у місцевих жителів. Стояли ми на блокпості, зупинили легковий автомобіль для огляду, для перевірки документів. Застосував службову собаку, собака указала, що під заднім сидінням що знаходиться. Після, коли собачка показала, оглянули заднє сидіння, підняли, там знаходилася граната і 10 патронів. Цього разу на зустріч запросили учнів 3-го класу. Свої здібності школярам демонструє німецька вівчарка Шакіра. За легендою, в машині схована вибухівка. І собака що там внюхала? Мені подобалося те, що нам розказали, те, що бувають собаки, які кусаються, і ні, що є такі собаки, які добрі дуже. Собака може заступити на службу у віці від 6 місяців, а йдуть тварини на заслужений відпочинок після 8 років. Кінолог, який працював з собакою, може забрати її додому. Якщо ж такої можливості немає, пес залишається в кінологічному центрі. Там його годують та доглядають до кінця життя. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В 39-й загальноосвітній школі підбили підсумки інтерактивного марафону «Ми – європейська країна». Протягом 2 тижнів учні вивчали звичаї та традиції країн Євросоюзу. Зібрану інформацію продемонстрували на урочистому закритті марафону. Євромарафон відбувся в рамках шкільного фестивалю «Ми – одна родина». Щороку його тематика змінюється. Цього разу керівництво школи акцентувало увагу на країнах ЄС. Ми вирішили в цьому році показати всім, навчити всіх, дізнатися, які країни є в Європі, їх кухню. У нас були конкурси європейської кухні, у нас були конкурси костюмів, у нас був флешмоб, який ми проводили, у нас були презентації, які саме пов'язані з цим. Марафон «Ми – європейська країна» тривав 2 тижні. На одному з них ближчими до Європи ставали молодші класи, на іншому – старші. А от на підсумковому концерті виступали вже усі. Дітлахи самостійно обирали країну, яку вони будуть досліджувати та представляти. Ми представляємо країну Італію. Взагалі дуже складно було готуватися. Піти на італійському треба, тому що країна Італія. Будемо піти. От зараз ми одягли фартушки, як в італійському стилі. До концертної програми, окрім вокальних номерів, також увійшли танці та розповіді про особливості окремих країн. Буду розповідати на польському язиці, що полюбляє Польща, який в неї прапор і все таке. Окрім вистави за участі вікінгів та інформаційної частини від наймолодших школярів, присутнім показали дефіле в паризькому стилі. Це дуже цікаво дізнатися, які традиції у інших народів і подивитися, які у них костюми та звичаї. Окрім самої шоу-програми, на гостей свята чекала виставка, яка присвячена країнам ЄС. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Безкоштовні лікувальні кінні прогулянки для дітей з інвалідністю організували миколаївські волонтери та члени дитячого кіноспортивного клубу. Що таке іпотерапія та як нею займаються, дізнавались наші журналісти. Миколі 16 років. Від народження має ДЦП. 2 місяці тому він вперше сів на коня. Якщо раніше хлопчина ледве підіймався у сідло, то зараз вже тримається, як впевнений наїзник, та встиг полюбити прогулянки. Ну, не оба другим кажется. Ну, побольше кажется, чем есть. Сейчас нравится кататься. Раньше я боялся залезть даже. Сейчас уже не боюсь почти.
Мати Миколи Наталя постійно підтримує сина у його боротьбі з дитячим церебральним паралічем. Саме вона стала його першим незмінним компаньйоном на кінних прогулянках. Жінка запевняє, іпотерапія дійсно допомагає та змінює сина. З удовольствием їздить на ці прогулки. Якщо раніше приходилось його так немножечко обманным путем сюда затягивать в парк, там, обещать ему пикник после тренировки, потому что боялся, страшно было ему садиться на лошадь, и как бы не хотелось, то сейчас он уже едет с удовольствием. Мы вообще полюбили эти прогулки. Здесь, в этом парке, эти лошади настолько органично смотрятся. Шикарный парк, река, классные кони. Вообще замечательное время проводим здесь. До іпотерапії долучають найспокійніших коней. Лікувальна прогулянка триває від 15 хвилин до півгодини, залежно від типу захворювання. Кінотерапію рекомендують застосовувати під час різних форм ДЦП, аутизму, порушень функціонування опорно-рухового апарату, неврозах та фобіях. Дітки такі приходять к нам, ми робимо прокати. Тобто лошадка допомагає розслабити мишці. Помогает для умственного развития хорошо. Детки становятся более активные, начинают больше общаться. От з животними, з людьми. Займатися іпотерапією можуть діти від 2 років. Маленьких пацієнтів катають на поні. Спеціалісти зазначають, для позитивного результату важлива регулярність, тобто необхідно відвідувати заняття хоча б один раз на тиждень. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відбулася прем'єра вистави «Останній палко закоханий». На малій сцені 2 актори зібрали аншлаг у залі. Останню декаду перед відкриттям 91-го театрального сезону великої сцени ознаменували іронічною комедійною виставою. Це розповідь про подружжя, яке після 20 років сумісного життя хоче випробувати щось незвичне у побутових і не тільки відносинах. По мере продвижения сюжета выясняются какие-то отношения. И режиссер, и я, как художественный руководитель театра, сделали все, чтобы они, в конце концов, нашли, несмотря на какие-то оговорки по Нилу Саймону, нашли точку взаимопонимания. Ролі виконали Сергій Чваркалюк та Ірина Тубальцева. Поставив виставу режисер Сергій Павлюк. Репетиції тривали 3 тижні. Подивитися на результат сумісної праці акторів Миколаївського театру та постановника з Херсону прийшло понад 50 глядачів. Часто посещаємо. Почти всі спектаклі тут дивилися. Дуже подобається гра акторів. Взагалі, Муздрамтеатр на висоті. Тому нам дуже подобається проводити тут час і приходимо сюди, отримати удовольствие. У цій виставі зробили акцент на оздоблені сцени. Інтересна декорація, така більш точечна, немножко неприсуща для малої сцени, тому що мала сцена створює свою сценографію штрихами, а тут виписані, деталізовані окремі моменти, і це теж дуже цікаво. На нововведення відреагували і глядачі. Мені подобається в малому залі. Тут як-то уютніше сидіти, ніж в головному. Відкриття 91-го сезону великої сцени відбудеться 3 листопада. На глядачів чекає вистава «90 перлин на оксамиті рампи». Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!